Where do you live? Where do you live? Where do you live? Yes. Well, you have to explain where you live. You have to explain. You have to explain where you live if you want to stay in this. I'm not asking you for your address. I'm asking which city do you live in. Which state? Страна Вашингтон. You don't live in your state Washington. What city? I'm asking you, which city do you live in? Can you please, Igor? Do you hear my voice? Okay, which city? Which city in which state? Скажите мне, пожалуйста, вы сами родом с России? Вы тупой, Игорь. Just literally, you're so fucking dumb. To be honest, I don't think you even live in America. Piece of shit. Доброе утро. Окей, доброй ночи. Ой, я со мной все совсем. Я не уже дом даже. Я не. Ну, я тупий в цих телефонах. Приїхав. Я з Запоріжжя. Я приїхав до цієї в Огайо. Доця моя переїхала в Огайо 15 років назад. Я вас вітаю. Як ваша погода? Жарко? Так, тут фейерверки, таке все свято. Вас Альона звуть? Вікторія. А, моя доця Альона. Я чогось вас Альоною забав. Я вас ніколи в Україні не зустрічав, а тут я трохи почав з телефоном займатися. І оце я вас побачив. Це не люди, це дикарі, це настоящі дикарі, оці бочки, російська меншість, навіть не можу передати, як вони нас грабили, це я не чайник, а під чайником вже ж оте, що щоб його включати, воно чайник бере, телевізор гребе, тягне, у БТР тягне, що там в тебе батарея, воно буде працювати чи ні? Без как бы подставки? Да, без підставки, да. Без підставки бере, гребе чайник. Оці буряти, це дикарі. Ці буряти, це просто. Це навіть не передати. Запах. Один запах одні. Який одних запах. А чим вони пахли? Це. Не чистим тілом? У нас усі милися, всі купалися. Чим вони пахнуть, навіть не передати. Це. Ну как бомж? Просто... Как бомжи, что ли? Да, вот тут в Америке я побачив вот эти скунцы, да. Запах такой, вот, да, можно сказать, наподобие. Подожди, это же они что, сами себя мучат, что ли, чтобы так пахнуть? Как так можно пахнуть, как скунс? Скунс воняет ужасно. Я не знаю. Они приехали до нас в село, как захватили село. Захватили. Вони розграбили всі магазини, розграбили. І ще який парадокс. Вони розграбили магазини, я до них приїхав утром, десь часів у 7, центр села. У нас асфальт положений, вони питали, що це за город. Це не город, це село.
вони розграбили магазини, як наступали, а я ж кажу, ну, вони освободітелі, типа освободітелі. Я ж кажу, ну які ви освободітелі, ви ж розграбили, що ви розграбили? А то не ми, то передні. Типа ті, що перші йшли. Ну. Интересно, как они это в Бурятию потом высылают, не знаете? Не понял, еще раз. Как они потом разграбленное высылают домой, в Бурятию? Как? На самолете как-то? Я не знаю, как они от нас отправляли в Бурятию. Я це даже не, це не можна передати словами, як це може бути. Ну, вони... А девчонок они трогали? Девчонок они трогали? Да. Да, вони почали шукати самогон, дівчат, і я ж... І хто коли свині підійде близько, якщо вони такі вонючі? Вони як би, вони що, не розуміють, що, да. Що вони вонючі? Да, вони, коротше, ми жили в селі, оце ж в селі Запорізька область. О, і ми, воно ж уже був березень місяць. Март місяць, вони прийшли, і ми, як наша доця була по туризму, вона в Турції, в Домінікані, ну, по всій планеті працювала. І вона була в те время в Запоріжжі, я її забрав додому. І потім були Ростов, з Ростова, а потім з'явилися ці буряти, і почався безпреділ. Почалося самогон дівки, і я сказав, давай збиратися і тікати сюди. І ми 40... А ви бачили коли-небудь там, де вони живуть, як вони устраюються, спять ли вони на кроваті, ходять ли вони в туалет? Ну, От я вам розкажу. Вони поселилися в школі. Школа у нас була. Вони в школі поселилися, постріляли, порізали, це вже ми потім подивилися, комп'ютери, вони навіть проводку, алюмінієву проводку чи медну проводку, вони видирали з стін. А ви не спросили, ну, зачем? От що случилось, зачем? От я не знаю, поняття навіть не вмію, зачем медну проводку видирати з стін і збирати. Вони в школі жили. Я не знаю, чи вони боялись когось, ну там такої опасності не було. Вони в одному углу спали, в другому срали. Це, ну, да, вони в одному углу спали, в другому срали. А унітази ж були в ту школі? Да, вони там були. От ми, як би вам сказати, вони днів 15 там були, а потім вони зникли. Ми поїхали в школу, моя жінка-вчителька. Ну, думали, щоб, ну, там щось забрати, знаєте, документи, чи книжки, чи той. Написані всяка гадость, написано на стінах. Комп'ютери всі розграблені, подоставали вони оці... Ну, с компьютера повыдирали все. Я не поняла, они срали вот недалеко от где спали. А были же школьные унитазы? Были унитазы. Вони их засрали, вони видно не знали, что надо воду спускать. То есть они не спускали воду? Да, вони не знали, вони туалет засрали полностью, вони не знали. О май гад! Да. А чем они эти там, ну, у них была туалет дома, чем они пользовались, чтобы подтираться? Я не знаю даже. Ну, я вижу, что они не расписывали рукой там стены. Они расписывали стены, Россия вперед. Ага. Ну, там всякую гадость. Ну, нет, хорошо, а это говно было сверху, ну, если вы... Ну, вытираешь бумажку, то сверху кладешь бумажку. То есть, если они какали, то они должны были подтираться. Что, ничего не лежало? Знаете, вот интересно. Они что, просто одевали штаны и шли вонючие, что ли? Да, туалет, вот, туалет школа, средняя школа. Туалеты там раз, два, три, четыре, шесть туалетов. Все туалеты застрани, но туалетной бумаги не может. Я не знаю, как бы.
Дякую.